Не перейматися за врожай та готуватися до збільшення площ меліорації закликають в Одеській облдержадміністрації за результатами візиту до регіону очільника Мінагрополітики Романа Лещенка. За словами міністра, на меліорацію півдня України готові витратити 4,5 мільярди гривень, далі більше. Нам важливо сьогодні показати конкретно в регіоні проекти, профінансувати їх, показати масштаб з метою, щоб на 2022 рік закласти багатомільярдну національну програму зрошення, не яка по масштабу буде на рівні таких програм, як велике будівництво. І для того, щоб зробити відповідне бюджетне планування, ми повинні відпрацювати регіональні точкові проекти. В облдержадміністрації кажуть, що вже підготували перелік об'єктів меліоративної інфраструктури, які потребують першочергового ремонту та відновлення. Частину витрат бере на себе бюджет області. Ми беремо на себе всі фінансування проєктно-кошторисної документації. На це в обласному бюджеті закладено 6,5 мільйонів гривень. Вони вже виділені. І по тим об'єктам, які сьогодні ми презентували, це насосні станції, це рисові чеки. По кожному є конкретна ціна, вони якраз складаються в ці 6,5 мільйонів гривень. І в облдержадміністрації, і в Мінагрополітики кажуть, що стан озимих в регіоні задовільний, значних втрат врожаю немає. Але погоджуються, що зі зміною кліматичних умов південь країни вже не може демонструвати достатню врожайність без розвиненої системи зрошення. Тому наступний рік присвятять її капітальному відновленню та будівництву.